цього міжнародного заходу. Я хочу подякувати за те, що вони зробили, за те, що вони продовжують для нас робити, для того, що їх вклад у цей інститут, відповідно, партиципація, який зараз є, він дуже є важливим і саме як інструмент розвитку демократії, в тому числі на Полтавщині. Полтавщина, вона не є, вона не стоїть осторонь цих відповідних самопроцесів, так? Вже 3 роки поспіль обласною відповідною радою Полтавською реалізується проєкт, а саме бюджет участі. Ми єдина область в Україні, яка реалізувала всеукраїнський відповідно, а саме громадський бюджет, да, це був проєкт, і це було б неможливо без підтримки наших міжнародних відповідних партнерів, які надали нам і методичну базу, і відповідну матеріально-технічну базу на їх платформі, взагалі цей проєкт реалізовувався. Я хочу нагадати про те, що у цьому проєкті брало участь 19 таких тобто проєктів, так, були представлені. І переможцем було визнано, за який віддали свої голоси майже 9 тисяч громадян. Це Кременчуцький проєкт, це проєкт відповідно безпечного міста. Так, да. І держава нам під цей проєкт виділяла, мала виділити 13 мільйонів гривень. За певних обставин, тобто, як знаєте, інші області України показали, можна сказати, свою дещо неспроможність провести цей захід. І цей проєкт, нібито, знаєте, відклали на потім. Тобто, ну давайте там подивимося і тому інше. Значить, наприкінці 2019 року ми були у профільному міністерстві, Міністерстві розвитку громад та територій, і сказали, що ну, ми вас все ж таки просимо, бо це неправильно, так, люди, вони тобто, висловили свою думку. І я хочу відверто заявити, що нам пообіцяли, що ці кошти будуть профінансовані, цей проєкт буде реалізований. Тому я хочу подякувати ще раз організаторам, нашим міжнародним партнерам за таку можливість і побажати всім плідної співпраці ці 2 дні.